Сьогодні у Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощалися з 30-річним військовослужбовцем Антоном Борисовим. Сім'я для Антона, каже його родичка Олена Сас, завжди була на першому місці. Антон був позитивний, жизнерадісний, хазяйновитий, веселий, трудолюбивий, завжди дбав про свою сім'ю. Нам зараз дуже тяжко даже осознати, що його більше з нами немає. Антон пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає сестра загиблого Любов. З самих перших днів він хотів захистити цю країну. Він хотів прекрасне майбутнє для нас всіх. Він був частинка нас всіх. І дуже прикро. Він хотів своїй дитині дати так само прекрасне майбутнє і бути поруч з ним завжди. Востаннє, коли спілкувалася з чоловіком, він її заспокоював, розповідає дружина загиблого Наталія. Був веселий. Він мені завжди говорив, що Киця, не переживай, все буде добре. Я вернуся, я живий. Він хотів на свій день народження, як приїхати з позиції, хотів добитися, щоб його пустили додому в відпуск, щоб відсвяткувати свій день народження вдома біля своїх рідних і близьких. За свій розум і вміння отримав позивний «Гугл», каже Наталія. З самого початку, що в нього такий йому дали позивний, бо він все знав і все міг зробити, і всім допомагав. Антон Борисов загинув 18 червня 2024 року під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту «Сокіл» на Донеччині, розповідає жінка. Тіло упізнали по старому пораненню на нозі, говорить дружина. ДНК-тест підтвердив – це був її чоловік. У Антона Борисова залишилася мати, сестра, брат, дружина та малолітній син. Поховали воїна на Лаї Слави у мікрорайоні Раково. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.